візажі взимку, особливо коли так швидко змінюється погода. Чим фарбуватися і як виглядати досить гарно? З цим питанням звертаємося до Олександри Майстренко, візажистки, стилістки. Саша, раді тебе бачити і будемо говорити сьогодні про те, як шкіра може віддавати оте сяйво, як вона може нам нагадувати про те, що жінка завжди гарна в будь-яку погоду, і як зберегти все ж своє здоров'я за допомогою косметики. Ось, і будемо говорити сьогодні про різні стилі, про те, як себе подавати і що підкреслювати. От я завжди питаю от у візажистів, ну що би ви виділили? І кожен говорить по-своєму. От зараз зима, от як ти вважаєш, що треба виділити? Ну, дивись, Юлічка, по-перше, рада тебе бачити, дякую за запрошення. Що треба виділити? Звісно, це залежить від того, куди ми йдемо. Якщо це повсякденний мейкап, то, що стосується трошки захопимо тренди, це дуже-дуже натуральний, сяюча шкіра, мінімум корекції, навіть коричнева туш замість чорної. Так, дуже таке, знаєш, що прям дуже природньо, але сяюча шкіра. Тому такі легенькі губки. Ну. Сяюча. А чим це можна досягти? От саме такого сяєва природнього, так? Угу. Здоров'я модно, так? Зараз мода на здоров'я. Так, так. Є різні засоби, є хайлайтери рідкі, є сухі. Рідкі ми можемо або змішувати з самим тональним, з тональною основою, або BB-кремом. Дивлячись, якої плотності хочеться нафарбувати шкіру, так? Ось, або під тональну основу також можна, і тоді буде таке легке сяєво, знаєш, дійсно природнє, і не те, що ти там зверху щось активно малював, а прям так вийшов, і сонечко на тебе трошки потрапила, і шкіра засяяла. Ну, взагалі, потрібно мати ось ту базу, потрібно знати, що з чим змішується, щоб косметика лягала добре, щоб вона, наприклад, там не скочувалася, щоб не було алергії потім. Адже ми взимку, коли користуємося, коли виходимо на вулицю, ми можемо, то є такі люди, які не хочуть взагалі користуватися, наприклад, ніякою косметикою, але ми можемо захистити свою шкіру, от саме блиском, наприклад, для губ, так? От там прозорим. І це треба робити взимку обов'язково. Чи шкіру, наприклад, захистити. Це все одно ті засоби, вони ще й допоможуть нам взимку. Виходить так. Ну, ти знаєш, так трошки діляться, косметологи кажуть, що поменше косметики, да, але все ж таки зараз вже декоративна косметика, вона досить така, яка і захищає, і з найменшим для шкіри якимось уроном, так сказати. Ось. Але, звісно, що спочатку, перед тим, як наносити декоративні средства, то потрібно шкіру зволожити, зживити, ну, дивлячись вже, який у вас тип, бо все ж таки взимку вона пересушується, якщо багато проводити часу на вулиці, то потрібно дуже доглядати. СПФ також, креми з СПФ, не тільки влітку, але і взимку також потрібно використовувати. Ось, і ну, там вже дивитись, звісно, можна і блиск, і далі, знов-таки, куди вам потрібно йти, і там вже виходити з ситуації, що саме потрібно. А от вії, наприклад, так? Ми ж, коли наносимо крем, ми от, ну, там, наприклад, крем для очей, до очі, так? Ми його окремо наносимо, звичайно, що вії можуть теж потрапити, але все ж, чи є якісь засоби, які можуть нам допомогти врятувати вії, от коли є перепади таких температур, коли, наприклад, мінусова погода, і ми волосся захищаємо, все ж там шапка чи що там у нас є, так, коли великий мінус, нам треба захистити. А вії і брови у нас не захищені. Ось чи так є зараз якісь засоби? Чи взагалі хтось замислюється над цим? Не знаю, Юлічка, я, чесно кажучи, не замислююсь, таке цікаве питання, але можу здогадатись, що є різні масла, які можна змастити, також вії, брови. Ну, це доглядова все одно косметика.
чудова, звісно. Так, що ми прийшли додому, зняли увесь свій мейк і почали доглядати за своїми віями, там, за бровами, там, за волоссям, ну, щоб ми знали, що наша шкіра в будь-якому випадку буде зволоженою, буде гарною, і нам ще знадобиться вона, так, ще на довгі роки. З приводу от трендів, ти вже казала, що ми зараз маємо такий тренд, дуже він класний, мені подобається, думаю, багатьом, це природність. Як її зробити насправді такою, щоб ми потім не думали, як замазати синяки під очима, знаєш, що треба робити, щоб справді виглядати гарно? І чи є такі лайфхаки, які ви використовуєте? Ну, важке питання, бо це все ж таки, знаєш, краще здоров'я краще, так? Ну, я маю на увазі на практиці показати, ніж зараз пошагово, покроково розповідати, що за чим наноситься. Ось, ну, краще просто піти на урок до сам себе візажист, і візажист вам відкриє всі секрети. Саша, ми зараз бачимо твої роботи, бачимо, що там є серед таких робіт, тут і досить такі творчі, мистецькі. А ти все ж маєш своє бачення і можеш прикрасити жінку і показати її не такою, якою вона може бути повсякденно, а вона може бути в тебе взагалі іншою. Це теж тренд на сьогодні. Тобто зараз ви повсякденно така, а при нагоді ви інша, і ви взагалі можете засяяти різними фарбами. Ти знаєш, я завжди питаю у людини, по-перше, її бажання. Тому що багато хто може сказати, я хочу, ну, не дуже відрізнятися від того, якої кожного дня. Хтось хоче навпаки змінити образ. Тому я дуже прислухаюсь до того, що каже мені клієнтка. І ну, я за те, щоб змінюватись. Ти за зміни? Так, я за зміни. А от як ти думаєш, що може змінити людину кардинально? Якими такими засобами ми можемо користуватися, щоб змінити її повністю? Ну, дивись, взагалі-то макіяж, він створений для того, щоб трошки змінювати, щось коригувати. Так. Бо не просто, якщо у нас, наприклад, трошки там кутик зовнішнього ока, він опущений, то ми не ведемо стрілку вниз, так, то у нас ще буде більш опущені такі заплакані очі. Тому, коли ми змінюємо цей напрямок, наприклад, малюємо стрілку і підіймаємо око, то вже є корекція і зміна у формі і в усьому мейкапу. І, ну, дівчина дивиться, каже, це не мої очі. Але, ну, я не можу не малювати, наприклад, там, по її, як, ну, не її. Ну, не можеш опустити її, ну, ще звісно, більше, звичайно. Так, то макіяж – це не просто блакитні тіні, як я кажу, червона помада. Да? Це дійсно метод корекції. Ось, а наскільки вже він буде інтенсивний, то тут вже від бажань клієнтки і того заходу, куди вона йде. Саш, ну дивись, от ми зараз будемо більше, мабуть, говорити про те, як ти сам собі можеш відкоректувати, наприклад, так, якщо ти просто маєш декілька засобів, от ті, які тобі потрібні, і ти можеш собі щось, наприклад, зробити таке гарне. Зараз безліч уроків є в Ютубах, люди дивляться і намагаються повторювати, хтось собі робить там сам собі візажист якийсь урок, так, і все інше. Але от чому експерти радять все ж прислухатися до фахівців, тому що фахівець, саме фахівець, розуміється на тому, він знає, що опустити око – це не дуже добре, так? Ви все одно будете мати дуже поганий такий сумний вигляд. Вам треба бути веселішим, радіснішим, щасливішим. Молодшим. Обов'язково. В будь-якому віці це хоче. Саш, от скажи, які такі основні критерії макіяжу можуть допомогти будь-якій людині стати кращим. Кращим, ніж ти був вчора. А сьогодні ти будеш взагалі сяяти. Ну, дивись, от око, так, око, підняти ось це, якщо цей куточок. Це якщо потрібно. Так, якщо далі потрібно. Що ще? Брови. От, широкі чи вузькі. Від чого залежить твоя молодість, твоя краса?
Ну, ми дивимося, ну, звісно, що ниточки, вони вже давно не в моді, тому наскільки широкі брови мають бути і яка форма, ми відштовхуємося від крупності обличчя і, ну, дивимося вже не усі риси. Тому так, ну, також загалом дуже важко сказати, розумієш? Угу. Тобто ми повинні все одно, якщо так взяти за основу, то раніше ми до чого йшли? Щоб зробити обличчя овальним, так? Зараз так залишається? Так. Все одно ми овал залишаємо. Так, так. Ми викреслюємо світлішим і додаємо темнішого там, де виступи. Так, тобто, так, ну, це такий, так, як так, лайфхак для усіх, так, хто так знає. Але ж це треба розуміти, де це все наносити. Саш, бо варіантів, коли до мене приходять людина на макіяж для себе, варіантів дуже багато, ти знаєш. А вони діляться з тобою, так? Кажуть, так, ну, я питаю, бо мені цікаво. Може, людина все вже вміє, їй не потрібен цей урок, але дійсно. А що там такого важливого? Що потрібно висвітлити, а що потрібно затемнити? Юлічка, ну так тобі от на пальцях, ну дуже важко, ну чесно. Ну, наприклад, ну дивись, от, наприклад, у нас є вилиці, так, у нас, які виступають, у нас є щелепа, яка виступає, так, ми її затемнимо? От дивлячись, наскільки у нас щелепа, наприклад, виступає, бо знов-таки, якщо це прямокутне обличчя, да, форми, і така дуже, ну, масивна щелепа, то, звісно, ми трошечки її затемнюємо. Ось, ми висвітлюємо центральну зону, да, трошки затемняємо ось ці куточки у волосся, прям, але щоб це не було якимись плямами, рисками і так далі. Це має бути така, ну, дійсно природня світова, світотіньова корекція. Саша, це виходить, що ви повинні бути художниками, які малюють по обличчю, ну, так? Щось є, так. Угу. Тобто ми знаємо вже, що світлом і тінню ми вимальовуємо ось рельєфи, те обличчя, яке так в ідеалі ми хотіли би бачити. Так. А потім ми вже викреслюємо ті основні риси, які нам потрібні. Губи, от знаєш, слухай, про губи вже скільки сезонів підряд ми не знаємо, що з ними робити. То ми їх збільшували, то почали вже коректувати так, як є природньо. Що зараз? Яка тенденція? Ну, більше також, звісно, тенденція на природнє, але, знаєш, якщо губи дійсно потребують якоїсь корекції, то чому ні? Але все потрібно знати міру в усьому. Так. Саш, з приводу... А, до речі, зачекай, тренд, бо у нас не тільки тренд такий, якби, природній, да, для якихось сміливих дівчат, то зовсім такі контрастні мейків і навіть зелена помада. Як за губи заговорили, то я згадала, так, що Саш, такі, ну, зелена помада, з чим її можна комбінувати? Ну, це вже такі більш, ти розумієш, або дуже смілива дівчина має бути, да, щоб вийти кудись, ну, може, якийсь захід, може, якийсь одяг, або якийсь креативний фотосет, ну, все, що завгодно може. Ну, фотосет може так, бути, так. Фотосетів зараз дуже багато, і вони такі всі креативні, і, звичайно, зелена помада, чому би ні. Так. Ну, а так, для повсякденного життя, ну, для повсякденного, мабуть, ні. Ну, але ж, особливо, знаєш, в великих містах молодь, я дивлюсь, зараз, ну, дуже смілива, дуже. Хочуть вирізнятися, так? Так, так. Саш, ну все ж для зими. От ми почали з цього, і я думаю, цим і закінчимо. Які твої такі найважливіші є поради для виходу взимку, щоб ми мали гарну шкіру, щоб коли ми потрапили на переохолоджену таку місцину, щоб ми з мінусом вийшли, в приміщення зайшли, і шкіра у нас залишилася доброю, мейк нікуди не дівся, і ми виглядали гарно цілий день. Ну, звісно, що, повторюся, що потрібно підготувати гарно шкіру, не наносити, якщо ви користуєтесь тільки кремом для обличчя, зволожуючим, ну, звичайним, я маю на увазі, щоб він не був настільки щільний, що потім скатається весь декоративний продукт, або наносити там за півгодини, навіть за години, ну, дивлячись, який крем, так, або користуватися базами декоративними, зволожувальними, також вони є в багатому асортименті в різних марках. Ось тоді ви, ну,
будете дійсно зволожені і ну, користуватися не дуже щільними тональними основами, бо ну, на холоді вони, якби, ну, шкіра може там все одно якось і сухості, десь там щось, якісь там облущитись, навіть підсушитися, щоб не було це видно. Не перебарщувати з пудрою, бо вона також підсушує. Ось, тобто, ну, такі максимально натуральні текстури, якісь сяєння, блиск. Також, якщо потрібно це фіксувати, фіксатор для макіяжу дуже гарно себе показує. І взимку можна користуватися. Так, так. Угу. Стрілочки, Саша, а стрілки модні чи ні? Модні, Юля, модні, причому такі дуже графічні, дуже довгі. Внутрішні кутики також вимальовувати, також зараз це тренд. Ну, він вже був, але от продовжується. Угу. Так. Ну, тоді я думаю, і кольорові стрілки. Жінки також будуть гарними, так, цього сезону. Тобі подобається цей тренд, який зараз є? Так, мені дуже подобається, бо хочеться, ну, дійсно хочеться якихось змін і різних образів. І останнім часом у мене таких багато клієнток з'являється і кажуть, я тобі довіряю, от щось таке, якої я себе ще не бачила. Я так сподіваюся, що послухавши сьогодні твої поради і твоє бачення того, як можна виглядати гарно, то жінки, мабуть, будуть звертати увагу на природність, і це зараз найголовніше. Тобто ми використовуємо косметику, але ми бачимо, яка вона, дивимося, як її правильно наносити, щоб ця косметика нам не зашкодила в жодному разі, щоб ми тільки підкреслили свою красу і виглядали добре і влучно в будь-якій ситуації. Тож, Олександра Майстренко, візажистка і стилістка, була сьогодні в нашій студії. Дякуємо, що ти прийшла до нас, щоб про все це розповіла взимку. Хочеться завжди бути гарними. І я сподіваюся, що нашим жінкам це теж допоможе. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.